Сергій Тимощук родом із села Клепичі Славутського району. Чоловікові за 30, одружений та має двох діток. Та у розмірене сімейне життя втрутились буремні події на сході України. Сергія мобілізували, у зоні АТО отримав поранення під час виконання бойового завдання. У результаті втратив ліву кінцівку. 8 тисяч євро – саме стільки коштувала штучна нога для Сергія Тимощука. Він став першим атовцем, котрого протезували за рахунок коштів, вилучених зі збору пластикових кришечок. Зробили це у Польщі. Відтоді пройшло 2 роки. Сьогодні атовець почувається добре, вільно стоїть на обох ногах і виконує хатню роботу. Маленько я вже роблю, що там треба. Ну що, і бензопилою, і дрова колю, і там треба відро води принесу. Ну так, вже передвігаюсь, так як кажуть, є свободні руки. Ось така дрібна річ є у кожній домівці. Здавалось би, у побуті не надто необхідна, проте для волонтерів вона на вагу золота. Завдяки таким кришечкам вдалося протезувати 13 атовців. Збір пластику триває. Щоправда, тепер вилучені кошти витрачатимуть не лише на протезування, а й взагалі на допомогу атовцям. Ми не обираємо окремо, кому допомагати. Ми наголошуємо на тому, що кошти з цього проєкту 10% буде направлятись на допомогу Ірпінському шпиталю, відділенню ампутантів, тому що воно міжвідомче, тому що туди будуть стікатися, скажімо так, всі хлопці на період реабілітації перед протезуванням. Все решта – це буде адресна допомога по мірі можливості, по мірі збору пластику і по мірі необхідності, скажімо так, яка обґрунтована документами пораненого. Перше правило благодійного фонду – прозорість. Переконатися, що ваша допомога не була марною, можна на офіційній сторінці фонду у Фейсбук. Ми наголошуємо на прозорості збору, ми наголошуємо на тому, що кожен кілограм має бути порахований. Якщо людина хоче зробити анонімний внесок, вона може зробити це анонімно. Але якщо це буде пораховано і вказано в звітності, що в такий-то день принесли, скажімо так, 2 кілограми пластику, вона зможе побачити, що навіть якщо це вписано анонімним внеском, саме її кілограми враховані. У Хмельницькому до акції може долучитись будь-хто. Варто лише кинути пластикову кришечку не в сміття, а віднести на спеціальне місце їх збору. Бабусі, дідусі, які приходять до нас в'язати маскувальні сітки, і молоді люди, вони дуже активно взялись, пройнялися цим. Учні 21-ї школи особливо активну участь приносять, я маю на увазі, іменно в дитячий світ. І приносять кафе театральне постійно, ще об'єкти харчової промисловості, які от ресторани, кафе, які долучилися, вони приносять просто пакетами. Здавати можна будь-які кришечки, котрі використовуються лише в харчовій промисловості. Місць збирання такого пластику в обласному центрі є кілька. Серед найбільших – торговий центр «Дитячий світ» та наша телерадіокомпанія.